Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. 27 команд беруть участь у 5-му міжнародному чемпіонаті бригад екстреної медичної допомоги «Кременецьке медичне ралі-2020». Змагаються команди з України та з-за кордону. Одна з Білорусі, дві з Польщі, повідомив головний суддя чемпіонату Арсен Гудима. За його словами, сьогодні учасники змагатимуться на 4 локаціях. Він розповів про одне із завдань. Ми зараз знаходимося в Білокременецькому лісотехнічному технікумі. Ви знаєте, що будівля ця будувалася з середини 16 століття, і по легенді на першому поверсі половина класу обвалилася в підземелля. До речі, це підземелля проходить вздовж цілої будівлі, воно ступінчасте, має висоту майже 10 метрів, там колись були погреби. І так, частина учнів провалилася в погріб, інші, які залишилися на поверхні з вчителькою, звідси вийшли, з ними зараз працює психолог, місцева медсестра, і працює бригада ДСНС, яка цих постраждалих діток виймає з підвалу і по черзі так кольйово подає нашим бригадам швидкої допомоги. На етапі є одночасно дві бригади. Їх задача полягає в тому, щоб правильно організувати екстрену медичну допомогу. Учора, за словами Арсена Гудими, відбулося жеребкування. Учасників ознайомили із правилами змагань і провели також симуляційні тренінги. Чемпіонат триватиме 4 дні – з 19 до 22 лютого. Закриття та оголошення переможців Кременецького медичного ралі-2020 відбудеться 22 лютого. Зараз у Кременці перебувають наші кореспонденти. Більше про змагання дивіться о 17-й годині. 20 студентів з Бараського військового коледжу, які від 19 лютого були в лікарні з харчовим отруєнням, сьогодні виписали. Про це нам повідомив виконувач обов'язків головного лікаря цієї лікарні Валерій Суконнік. За його словами, в стаціонарі залишаються ще 5 студентів. Каже, їхній стан задовільний. Якщо результати аналізів будуть в нормі, їх також випишуть. Нагадаю, 19 лютого 27 студентів з Бараського військового коледжу звернулися до лікарні з симптомами харчового отруєння. За словами Валерія Суконніка, у декого з них були нудота і блювання, в окремих – болі в животі. Двох студентів оглянули і відпустили додому. 25 осіб були госпіталізовані. У той же день в коледжі представники Держпродспоживслужби відібрали для аналізів зразки їжі і води з їдальні. Працівники обласного лабораторного центру провели дезінфекцію. Результатів цих аналізів поки що немає. Про це розповіла речниця Держпродспоживслужби області Наталія Грицько. За її словами, до з'ясування причин отруєння харчовий блок у коледжі закрили і провели там дезінфекцію. Поліцейський випадок отруєння студентів внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею щодо порушення санітарних норм. Вона передбачає штраф у розмірі 100 неоподаткованих мінімумів або обмеження волі терміном до 3 років. У селі Конопківка Теребовлянського району розбирають блокпости, які місцеві жителі облаштували, щоб не допустити ввезення евакуйованих з Китаю на обсервацію до санаторію Медобори. Розібрати блокпости планують до завтра, повідомив голова селищної ради Миколинців Петро Осіпчук. Так виглядали блокпости вчора, 20 лютого. Тоді блокпост на повороті в село Конопківка обкопали. Облаштували 3 блокпости поблизу Миколинців 18 лютого. Житель селища Воля Ігор Пасіка розповів, чому зробили блокпост місцеві жителі. Чергуємо, дивимося. Наше завдання – не допустити провокацій з будь-якої сторони. У нас є мирний мітинг, у нас є всі документи. На проведення цього заходу ми дороги не перекриваємо, машини спокійно їздять, люди спокійно ходять, поліція так само поруч з нами. Нам допомагають перевіряти машини, якщо це потрібно, так як в нас немає таких повноважень. Ми будемо стояти, поки все, скажімо, не втихомириться, не станеться на свої місця, і коли буде достовірна інформація, що людей поселили в належне місце. Евакуйованих вчора поселили в санаторії в селищі Нові Санджари Полтавської області. Там люди перебуватимуть 14 днів. Балки, які вкриті пліснявою, зі спортзалу Лановецької школи номер 1 демонтовують. Про це повідомила Наталія Вдовиченко, директорка фірми-підрядника, яка проводить ремонт спортзалу у цій школі. Ці фото у групі Facebook «Моя Лановеччина» опублікувала заступниця директора навчального закладу Ірина Неручик. Нагадаю, батьки і керівництво Лановецької школи номер 1 вимагали замінити покладені балки і дошки в спортивному залі, бо вони вкриті пліснявою. Як розповів колишній директор школи Олег Онищук, наприкінці жовтня минулого року в цьому навчальному закладі розпочали ремонтувати підлогу. В січні через запах і плісняву на дошках підлогу демонтували, а балки залишили. І ми продовжуємо серію матеріалів про героїв Небесної Сотні з Тернопільщини. Яким був герой з Тернополя Тарас Слободян, дивіться далі. Це школа-колегіум патріарха Йосифа Сліпого у Тернополі. Тут навчався Тарас Слободян.
В класі, де він вчився, зараз навчаються першокласники. Їх вчить Віра Машталер. Вона каже, Тараса знала з його дитинства. Тараса Слободяна я знала з дитинства, тому що мої діти дружили, мій син і він. Вони родилися різницею 2 тижні, і вони все життя були разом і дружили. Це був надзвичайно хороша дитина, був хороший хлопчик. Він був завжди чесний, справедливий такий, завжди був за справедливість, дуже відстоював це. Гарно вчився, закінчив школу з золотою медаллю. Заступниця директорки школи Світлана Куцькі разом з вчителькою Тетяною Заверухою проводять урок гідності. На ньому вчителі розказують про героїв Небесної Сотні, згадують і про Тараса Слободяна. Учні пишуть про події з історії України. Щоб ми краще пам'ятали своїх людей, які нас захистили, щоб ми тут жили мирно і щасливо. На фасаді школи в 2016-му разом зі спілкою військових священників встановили пам'ятну дошку про Тараса Слободяна, розповіла Світлана Куцькір. Але ми пам'ятаємо, знаємо, на прикладі Тараса Слободяна намагаємося вчити дітей саме любити свою батьківщину і робити все для того, щоб нам всім стало краще жити. 7 вересня 2017-го біля Центру Євростудії економічного університету теж відкрили пам'ятну дошку. На факультеті міжнародного бізнесу та менеджменту цього закладу навчався Тарас. В Київ він поїхав влітку 2013-го на роботу, каже його матір. Ну, а там Майдан, та їх, знаєте, кожен більше, якщо буде там, тим більше люди з усієї України їхали, а буде там і не піти на Майдан, це неможливо. Зв'язок з Тарасом батьки втратили в грудні, розповідає Марія Слободян. Каже, 10 грудня 2013-го ще вітала його з 31-м днем народження. Знайшли Тараса без кисті руки на Сумщині. Марія Слободян каже, його катували. Ми не знаємо, коли він загинув. Не знаємо, бо він дзвонив рідко, але дзвонив, і ми його вітали. Він поривався з ним зв'язок, і нам знайшли його, нам аж подзвонили 1 березня з Сум. Я той день пам'ятаю, як ми їхали в цю машину, той день пам'ятаю, я вам дала трубку. Марія Слободян розповіла, на могилу сина на Миколинецькому кладовищі приходить через день. Помагають мені завжди всьому. Чуйний такий, добрий, ну, я не знаю, справедливий був. Він дуже відчував ту несправедливість, ту нещирість. Не знаю, ніколи я не думала, ну, що він так скоро мені загинув. Хтось каже, час лікує, нічого не лікує, абсолютно. Ну, стає ще гірше, ще важче. Я тільки прошу одне, щоб та наша держава, і всім того бажаю, щоб наша держава таке дійсно залишилася незалежно, щоб таки нарешті почала розвиватися, щоб нам дуже таке, щоб вам добре жилося молодим. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Небесна Сотня – це учасники Євромайдану, які загинули під час Революції Гідності у грудні 2013-го, лютому 2014-го. 11 квітня 2014 року Олег Мусій, який був керівником медичної служби Майдану, повідомив, що під час Революції Гідності загинули 105 осіб. Серед героїв Небесної Сотні – 7 наших земляків – Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Назар Войтович, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян і Василь Аксенин. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!